Пане Микола, ну, а оці, цей час, поки ви перебували на умовному терміні, чим ви займалися? Писати вам не можна, проявляти себе якось не можна, ходити де хочеш не можна. Що робити? Ну, взагалі, коли оголосили умовний вирок, то і багато хто з нас, в тому числі мої колеги, там, значить, так, і я, до речі, теж спочатку раділи, нам здавалося, що це дуже легкий вирок разумовно і таке інше, але психологічно це виявилося дуже тяжко, тому що, по-перше, під час слідства за мною було навіть зовнішнє спостереження, і виходячи з дому, я бачив за собою хвостів, потім вони кілька разів до мене підходили прямо в місці і ну, з'ясовували там різні ситуації. Кілька разів у мене, коли я появлявся в місті разом з фотоапаратом, і коли щось фотографував, то кілька разів до мене підходили незнайомі люди, які представлялися там то самообороною, то ще чим-то, які вимагали показати їм, що я нафотографував, значить, і таке інше. А коли вже почався суд, то зовнішнього спостереження вже не було, але всі зв'язки і всі телефони, комп'ютер, інтернет і все інше було під контролем спецслужб і пошта навіть і таке, і все інше. От, і до того часу, доки вступила в дію заборона на публікації, ми встигли разом з нашою редакцією видати книжку, в яку ввійшло десь 80% з усього того, що було написано мною за 2 роки і опубліковано на сайті Крим Реалії. Це така вийшла товста книжка, десь на 940 сторінок, в яку ввійшло понад 450 репортажів про становище, про всю ситуацію, яка відбувалася в Криму. Там ввійшли репортажі про зміни в політичному плані, в економічному плані, в гуманітарному плані, в міжнародних відносинах, у міжнаціональних відносинах, в царині свободи слова, значить, в медицині, до речі, в охороні здоров'я, в галузі культури, в галузі музейної справи, значить, і таке інше. І, до речі, там проведена така думка, що, яку б я хотів би сьогодні повторити, що справжньою метою Криму, справжньою метою Росії насправді є не лише один Крим, чи, скажімо, один Донбас, чи навіть одна Україна. У Криму, тобто в Росії, ще в Російській імперії, ще за Катерини ІІ був розроблений так званий грецький проєкт. Це проєкт просування Росії до території Середземного моря, захоплення всіх країн, які трапляться на цьому шляху, захоплення Константинополя і захоплення проток Дарданели і цього, і в Середземному морі. Тобто Росія хоче вийти і повністю вже контролювати і Середземне море, і навколишній простір, навколишні країни, які, і так далі. Цей проєкт постійно виконується і так далі. Ще завоювання Кримського ханства і приєднання до Росії в 1783 році – це був перший крок цього проєкту. Потім це були Балканські війни, значить захоплення Болгарії, Румунії, Угорщини, як вони тоді називалися інакше, але це було постійне просування російської потуги, російських військових сил в царину Балтійського, царину Середземного моря і туди до проток, в яких Росія хоче господарювати. А коли вже вступив у дію цей вирок, то я завжди зайнявся читанням. У мене велика бібліотека, десь більше 2000 книг. Деякі з них я ще тоді на той момент не встиг прочитати, то я зайнявся вивченням, конкретним глибоким вивченням багатьох галузей знань. В першу чергу і російського законодавства, щоб грамотно з ними, значить, воювати. Ну, а також філософії, міжнародних відносин, економіки теж, до речі, значить, і таке інше. І на цьому фоні в мене є чимало заготовок
для для кількох циклів матеріалів, які я підготую зараз і сподіваюся, опублікую. У мене є задум ще написати книжку про ту ситуацію, яка була в Криму, і як вона розвивалася. І ще одну. Крім того, за цей час ми списалися з моїми односельцями, значить, які вийшли з нашого села, і ми зараз збираємо матеріал, і через деякий час хочемо опублікувати книгу про наше село. А це село Вороньки Бобровицького району Чернігівської області. Воно дуже велике, і воно знамените тим, що в ньому, про це дуже мало знають людей, що в ньому похоронені декабристи Сергій Волконський, його дружина Марія Волконська і їх друг декабрист Олександр Поджого. На місці їх поховання була збудована велика церква, яка в 34-му році була розібрана, значить, і таке інше. І це був дуже цікавий час, тому що вони зробили дуже багато, колишні декабристи зробили дуже багато для розвитку села взагалі і в тому числі для розвитку України. Вся справа в тому, що після відбуття заслання вони поїхали у Францію, деякий час були у Франції, а потім у селі Вороньках там жила їхня донька, яка була замужем за поміщиком, який володів цим помістям. І вони там, коли вже в кінці свого життя приїхали, власне, до своєї дочки, щоб її обійстя доживати своє життя. Але вони не просто там щось пасивно чекали на щось, а дуже багато робили для села. Вони організували там, наприклад, театральну студію, і прості селяни грали у ній ролі. І Марія Волконська була в них керівником цієї театральної студії. Потім, коли будувалася церква на місці вже їхнього поховання, значить, то весь матеріал для цієї церкви, а вона була дуже велика, вона була п'ятикупольна, її можна було порівняти з Володимирським собором у Києві, наприклад. Це десь така ж сама краса була, я бачив багато знімків. То всі матеріали, які необхідні було для побудови цієї церкви, вони виготовлялися селянами в самому Криму на місці. Там були відкриті майстерні з цих ремесел, були закликані майстри, які навчили селян це все робити, і там виготовлялася вогнестійка цегла, там виготовлялася майоліка, там була різьба по дереву для виготовлення іконостасу, там було малярське мистецтво для виготовлення ікон, там було ковальське мистецтво для виготовлення металевих частин, в тому числі огорожі там, і таке інше. Але у 34-му році значить, з ініціативи комуністів та церква була розібрана, хоча матеріали використані досить вдало, з цегли цієї церкви збудували школу, двоповерхову школу, яка 80 років тому зараз вступила в роботу. Я теж вчився в цій школі, і що характерно, то навкруги школи була встановлена та ж сама огорожа, яка була встановлена навкруги церкви, але тоді вона була металева, і там в такій арці на кожному заокругленні були хрести виготовлені. То ці хрести позрубували вже радянська влада, значить, але саму огорожу використали для огородження школи. Значить, і таким чином під керівництвом, значить, однієї з наших вчителів, випускниці Київського університету історико-філософського відділення Вишневської Надії Леонідовної, ми учні там таких і середніх, і вже старших класів, ходили по селу, розмовляли із ветеранами, із старожителями, і собирали по крихіткам, собирали історію села, історію церкви, все, що пам'ятали тоді люди, ми записали. От ще тоді і було створено, в школі ми створили перший музей села, історико-краєзнавчий музей села.
От, і він, музей розширявся постійно, зараз вже він інший зовсім, набагато ширший, ніж тоді. От, але це така дуже важлива історія, про яку ми односельці вважаємо, що треба було розповісти людям. Ну, це такі в мене, так я провів цей час, і такі в мене плани. Ви були дослідником з дитинства, я так розумію, що цей час ви також не гаяли, а присвятили себе дослідженням. І я дуже сподіваюся, що скоро ми побачимо, да, оформлена, щоб ці якісь дослідження, оформлені якісь книги чи ваші публікації. Так, щось має бути, звичайно, так. Звільніть наших рідних. Програма про боротьбу за свободу українських політв'язнів.